Річкову протикорабельну міну виявив на березі Дніпра житель Запоріжжя Юрій Потоцький. Каже, випущена вона російськими військовими з узбережжя тимчасово окупованих населених пунктів, розташованих на березі Каховського водосховища. Непомітна у воді, а тому особливо небезпечна для тих, хто пересувається акваторією на маломірних суднах, розповів Суспільному Юрій Потоцький. Якорна річкова міна. Вона пливе по водоймі з заглибленням 10-30 сантиметрів. Її не видно. Враховуючи, що в ній 3 кілограми вибухової речовини, то це достатньо потужна така штука. Ці міни обриває з якорів, тому що вони встановлюються на річках, озерах, водоймах інших, де глибина від метра до 12. Їх виносить на берегову смугу. І вже були такі випадки, що вже знаходили хлопці, інспектори, знаходили разом з громадськістю. Ну і, звісно, сповіщали про це відповідні служби. І ці міни знешкоджувались. Це не перший випадок, коли у Каховському водосховищі та інших водоймах області виявляють боєприпаси або залишки російських ракет, повідомляють працівники Запорізької рибоохорони. В тому році було виявлено під кінець року, а от і буквально от на цьому тижні були знайдені такі вибухові предмети, і було зразу викликано на те місце, там, де ми їх знайшли, виявили вибухово-технічну службу, ДСНС, органи національної поліції. Нам потраплялися і нерозірвані заряди від ракет С-300, калібрів, які потім знешкоджували фахівці Нацполіції. Ну, що ми можемо? Ми їх виявляємо, оповіщаємо, організовуємо недопущення громадян до цих міст, поки не приїдуть фахівці і не знешкодять це. Протягом січня інспектори виявили 1,5 десятка випадків порушень місцевими жителями заборони пересування акваторією на човнах. Це може спричинити зіткнення з вибухонебезпечними предметами у воді, каже Олександр Ракус. Ольга Ларіонова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.